Насправді це інтегральна складова нашої війни проти російських загарбників, тому що, хоч з одного боку, ми в першу чергу маємо справу з військовим компонентом цієї війни, так, тобто, ну, безпосередньо відбиваємо російське вторгнення на територію України, але ми не повинні забувати, що для Росії ця війна в першу чергу гібридна, і цю війну Росія почала проти нас не 24 лютого 22 року, а ця війна почалася проти України ще в 14 році в такій гарячій гібридній фазі. Ну і зрештою ці ж гібридні інструменти Росія пробує використовувати і не тільки проти України, але і проти країн Західної Європи, проти країн-членів НАТО, проти Сполучених Штатів Америки і так далі. І от парадокс ситуації полягає в тому, що зараз саме завдяки Україні здійснюється, я це називаю, реекспорт ось цих гібридних інструментів назад до Росії через їхні кордони на їхню територію. І, власне, парадокс ситуації полягає в тому, що російський силовий блок, так званий, да, російські силовики, вони абсолютно були не готові до того, щоб самим якимось чином реагувати на використання от цих гібридних інструментів і активацію гібридних вимірів цієї війни. Тобто, коли це все повертається до них, вони, в принципі, не знають, як реагувати. І от якраз з нашого боку використання безпілотників, саме в такій формі, в якій ми бачили, і от крайній раз, про що ми зараз, обговорюємо, так, масові оці от атаки, і всі попередні рази, коли, ну, скажімо так, їх по кількості в кожному запуску було набагато менше, але ці запуски були регулярними. Всі ці речі, вони так само належать до гібридного інструментарію. І таким чином ми даємо росіянам зрозуміти, що в ту гру, в яку вони думали, що будуть грати самі, в цю гру можна грати вдвох. І тоді вона стає набагато цікавішою. Власне, те, що відбулося от цієї ночі, масовий наліт безпілотників на Росію, це насправді, на мою думку, один із перших таких кроків по тому, щоб такі масові нальоти стали, ну, можливо, навіть такими самими регулярними, як і менш масові, які ми бачили перед цим. Так, теж з задоволенням спостерігали, як просинається Москва-Сіті от посеред ночі і так далі. Ну і, власне, цей масовий наліт безпілотників, він насправді є абсолютно логічним розвитком історії всіх попередніх етапів оцих поодиноких польотів або малими групами, та, українських безпілотників, в першу чергу, в бік Москви, ми таким чином досягали двох задач. Перша задача, ми справді тестували різні маршрути прольоту безпілотників, так, ми дивилися, чи є на цих маршрутах російське ПВО, як відомо, аналогів нет, так, якщо воно там є, то чи воно виявляє ці безпілотники, якщо виявляє, то на якому етапі і де саме, на якій частині маршруту, якщо це виявлення дійсно відбувається, то на якому етапі відбувається, ну, скажімо, так, збиття, та, або знешкодження цього безпілотника, і як саме і з якою ефективністю, тобто такими інструментами, і, ну, чи ці інструменти справді діють. Це з одного боку. З іншого боку, ми, ну, так от суто психологічно привчили росіян, що якщо Україна і запускає безпілотники, то в першу чергу це на Москву. От, ну і відповідно ці башні Москва-Сіті, де знаходяться російські міністерства. Це то природне, що росіяни могли стягнути туди переважну більшість працюючого ПВО для того, щоб захистити цей напрямок. І таким чином інші напрямки, в яких ударили ми цього разу, вони були для росіян, по-перше, несподіванкою. Вони, очевидно, не думали, що ми з таких векторів зможемо запускати ці безпілотники, а з іншого боку, в них просто не було достатньої кількості систем для того, щоб їх максимально прикрити. Пане Тарасе, тобто крім військового впливу є ще й політичний, так? Безумовно, безумовно. Єдине, тут ми повинні розуміти, що тут йдеться не стільки про вплив морально-психологічний на російське населення, ну, тому що насправді це, як ми розуміємо, в умовах російської диктатури це не той фактор, який може вплинути, скажімо так, да, на політику режиму. Хоча, ну, до певної міри це в довгостроковій перспективі теж може зіграти, тому що ми спочатку ж розраховували на що? На те, що буде боротьба між телевізором і холодильником, і, ну, скажімо так, якщо холодильник буде порожній, то телевізор програє. Ну, але ми бачимо, що поки що ці надії не справджуються, але зараз ми цю боротьбу трошки модифікували. І зараз боротьба між телевізором і українським безпілотником безпосередньо за вікном середньостатистичного росіянина. І ось цей фактор може зіграти набагато швидше, ніж холодильник. Це перший момент. І другий момент, на що насправді зараз, принаймні, та, на цьому етапі націлені ці нальоти безпілотників з точки зору
прозору морально-психологічного впливу на росіян, це в першу чергу вплив на російську владу і на російську систему пропаганди. Тому що чим більше буде таких нальотів, чим більше росіяни будуть бачити цю війну не в телевізорі і або в телеграм-каналах, а в себе безпосередньо під вікнами, тим більше питань в росіян буде до власної пропаганди, і тим важче власній російській пропаганді буде пояснити росіянам, що відбувається, і що все йде по плану, і всі цілі будуть виповнені. Це створює додаткову напругу для російської системи пропаганди, по-перше, і, по-друге, для російського воєнно-політичного керівництва. І ми таким чином змушуємо їх більше зосереджуватися на внутрішніх проблемах, на тому, як пояснити власним громадянам черговий нальот безпілотників, да, коли Міноборони так званої Російської Федерації рапортує, що все це лізбіти, да, але ну, тут згоріло 4,76, так? Ну і не зрозуміло, чи це Іл-76 і ці цілі збили, так, чи як це все відбулося. Ну, ми таким чином змушуємо росіян фокусуватися на внутрішніх проблемах, в першу чергу, а не на Україні чи на агресії. З'явилася така система, що як там, 3 прилетіло, вони кажуть, що летіло 21, збили 18. І отак, ну три, не долетіло. У них вже є така свій метод пояснення цих всіх процесів всьому суспільству. Пане Тарасе, ну очевидно, що ми маємо з такою великою і потужною державою, як Російська Федерація, воювати якось асиметрично, діяти асиметрично. От такі ось безпілотники, це до цього іде чи ні? Ну, можна віднести? Так, безумовно. І тут ключовий фактор – це не розглядати, наприклад, окремо взяті безпілотники як окремий інструмент, який може сам по собі поміняти ситуацію, так, або якимось чином вплинути на обставини на самій Росії, так, і ми отримуємо той ефект, який ми хочемо. Насправді, якщо ми говоримо про асиметричне протистояння, про асиметричну війну, якщо ми говоримо про використання гібридного інструментарію, то один із ключових факторів успіху тут – це комплексність використання. Самі по собі ці нальоти безпілотників, вони мало що дадуть, якщо ми їх не доповнимо успіхами на фронті. Успіхи на фронті неможливі без морально-психологічного тиску на російських військових на території України і без системних ударів по тому самому російському військовому барахлу на території Криму, по Кримському мосту і так далі. Тобто фактично ми маємо ситуацію, коли в нас на руках є достатньо оцих гібридних інструментів, які ми можемо вдало і ефективно використовувати. Але ключ до успіху тут не просто, що ми ці інструменти маємо і ми їх епізодично використовуємо. Їх використання повинні зводити в єдину систему. Ну і, власне, те, що ми зараз бачимо, це насправді, фактично, початок такого системного використання цих гібридних інструментів. Тому що цей такий масовий наліт, перший, можна сподіватися, з багатьох українських безпілотників на територію Росії, він співпав з активізацією руху Збройних сил України на південному напрямку. Так? Тобто ми розвиваємо паралельно успіхи на фронті в контексті нашого контрнаступу. І тут цікаво, пане Тарасе, дивіться, хочете почути ваш коментар. Росіяни йдуть вперед, в Україні, я маю на увазі, армія. Не дуже в них виходить. Це бачить їхнє суспільство однозначно. Тепер їхня армія не дуже ще захищає їхнє небо. Ми можемо говорити про якусь зневагу там, чи невіру, що в росіянах може проростати зараз до своєї армії? Чи такого немає? Тут, скоріше, ми можемо говорити про початок такої панічної розгубленості, коли росіяни звикли вірити телевізору, воєнкорам в телеграмі, наприклад, і епізодично слухати того самого Соловйова, якого ми вже сьогодні бачили, або Скабєєву, і отримувати якісь відповіді на свої питання. Ті, які викликають найбільший когнітивний дисонанс. Але чим менше цих відповідей росіяни будуть отримувати, тим більше буде ця розгубленість, яка буде переростати в паніку. І, зрештою, з цією панікою треба буде щось робити російському режиму. Ми не повинні мати ілюзії, ця паніка не переросте в якісь масові протести, в заворушення, цього всього не буде. Але будуть колосальні проблеми з, як кажуть, послухом російських громадян і стосовно мобілізації, і стосовно служби в армії, стосовно роботи на підприємствах ВПК, стосовно співпраці з українськими спецслужбами. Зрештою, так? І, власне, коли ми
покажемо, як кажуть, в повний зріст, та, що росія, звичайному російському громадянину, що його держава, весь той силовий апарат, який викормив Путін за більш ніж 20 років, він не здатен елементарно захистити ні життя, ні здоров'я звичайного російського громадянина, так? І в нього є вибір або вмерти на території Росії від роботи власної ПВО, аналоговні, да, бо на нього паде безпілотник і він десь там згорить, так? Або відправитися на СВО так зване і загинути тут. І, власне, ну, от, якби цей тиск, він буде провокувати те, що російський режим доведеться, хоче він того чи не хоче, звертати увагу на внутрішню ситуацію. Тим більше, зараз там же ж вони входять в виборчий цикл дуже активно, так? І ще ну, ж можлива мобілізація, ну... Абсолютно. Мобілізацію вони скоріше відкладуть на після виборів, ну, для того, щоб не зіпсувати результат Владимиру Володимировичу, та, ну, щоб не спровокувати, так би мовити, якийсь неочікуваний момент. Але, тим не менше, створення напруги для них саме зараз – це ще додатковий момент, в який ми відвертаємо увагу їхню від зовнішніх факторів, в тому числі від ведення війни в Україні, на внутрішні проблеми. І це, насправді, дуже виграшний момент, якщо ми зможемо таким чином ними керувати і в бажані моменти переключати їхню увагу з агресії проти України на внутрішні проблеми, це буде один із ключів до нашої перемоги в цій війні стратегічно. Я чомусь уявив росіян з таким плакатом «Путін, закрий наше небо». Не знаю. Пане Тарасе, дякуємо вам за розмову і за вашу експертну оцінку цих всіх процесів. Звичайно, слава нашим героям, які отакі ось влаштовують свято на російській землі. Тарас Жовтенко, друзі, експерт з міжнародної безпеки Фонду демократичної ініціативи імені Ілька Кучерєва долучався до нашого ефіру.